шановні друзі, колеги, гості. Сьогодні ми у цій урочистій обстановці зібрались в цій залі, щоб поздоровити із ювілеєм нашого колегу, порядну людину, професійного, вченого, заслуженого працівника освіти України, відмінника освіти України, професора, доктора фізико-математичних наук, академіка Міжнародної академії наук екології, безпеки, життєдіяльності, академіка Академії зв'язку України Одінцова Валентина Володимировича. І урочисту частину прошу вважати відкритою. Мали звучати фанфари. Слово для вітання і ювіляра надається ректору нашого університету, професору, доктору юридичних наук Стратонову Василю Миколайовичу. Шановні друзі, шановні колеги, мабуть, не випадково, саме в сторіччя вам виповнюється 80. Тобто, Володимир, та присядьте, тому що мені незручно. Ви знаєте, людина, яку я знаю, ну, будемо говорити, не так багато, мабуть, відповідно до цих цифр, які я назвав, але достатньо для того, щоб можна було говорити про нього як фахівця, як дідуся, як батька, як гарного сім'янина, як гарного науковця. Ми всі почули, так, що академік Сільського тільки академік наук. Людина, яка творила, а інколи витворяла, таке теж, тому що життя пройшло досить складне, напружене. От китайці кажуть, щоб ти жив епоху змін. Якраз от на їхнє життя припала вся епоха змін. Саме головне, що ви виглядаєте бадьоро, завзято. Я коли вас бачу, завжди радію, тішуся тим, що сьогодні час нам все-таки підвласний. Тому що ніхто не скаже, що вам саме ці цифри, ну, ви ж не жінка, можна говорити про ваші 80, але зовсім не 80. Ви ще можете, як кажуть, і порох в курятівницях використати, і все інше. Тому я хочу розділити трошечки на дві частини своє привітання. Перше привітання, звичайно, від колективу. І тут сидить от команда нашої президії. Вони всі розділяють вашу і сімейну радість, і вашу дату. От ми підготували таку вітальну таку адресу. Я хочу, щоб вона зайняла достойне місце у вашому музеї. Я думаю, що і в архіві послідуючому, що це буде таким вагомим, ще одним досягненням, яке є, оскільки визнання колективу – це саме, що є найкраще. Тому прийміть від нас оце вітання. І саме головне – це прийміть квіти від нашої, як кажуть, цілувальної групи. Я вже від імені попоручитись, так? Да? Ну, пожалуйста, не за село. Хорошо, я вам ще кажу, так. Владимир, ну і звичайно, для того, щоб банківська система не рухнула, то наша президія вирішила вас цю банківську систему трохи підтримати, щоб ви могли не відмовляти собі в маленьких задоволеннях чоловічі. Звичайно, як посадова особа, то було б неправильним, якби ми не оцінили вашу роботу, роботу достойну, оскільки сьогодні кадри вирішують все. А ви та людина, яка, я ще надіюсь, не один десяток років буде працювати, і ваше сторіччя ми зможемо зустріти в цій ж аудиторії з цими ж людьми. Тому, звичайно, вручається почесна грамота за вагомий вклад у розвиток наукових досліджень, багаторічну викладацьку діяльність, плідну організаційну і виховну роботу із студентською молоддю та у зв'язку з 80-річчям від дня народження.
сказати, що коли ми переглядали критерії для подачі до міністерства, то я знайшов цікаве для себе підтвердження цікавого одного з фактів. Є наукова публікація 1971 року, яка внесена сьогодні до журналу «Іститування Оскопус». Тому ми ж говоримо, бачите, не дарма, що вагоми наукове внесе. А від себе особисто хочеться побажати як сусіду, тому що ми ще там проживаємо рядом, побажати вам гарного, гарного, довгого, повноцінного і достойного життя. Здоров'я для цього, як говорять, щоб у вас хватало здоров'я переживати своє щастя. Тому всім всього найкращого, гарного настрою, вам сьогодні гарного ще дня, а саме основне вечора і завтра, щоб було про що згадати. Наступне слово надається від наших міських властей, виконуючого заступника міського голови Херсону Рузгіс Олені Вячеславівні. Доброго дня, шановні ювіляри! Доброго дня всім присутнім! Ну, я також розділю на дві частини свої вітання. Ну, по-перше, за дорученням міського голови, я вітаю вас. Я бажаю вам міцного здоров'я, довгих років щасливого життя. Щоб це життя, скільки Бог відміряє, воно все пройшло у доброму здоров'ї. Я приєднуюсь до слів, щоб ви ще багато років працювали, тому що ваш вклад, ну, трудно переоцінити. Я зачитаю. Почесною грамотою Херсонського міського голови за багаторічну плідну працю у галузі освіти, спрямовану на підготовку висококваліфікованих фахівців, значний особистий внесок у розвиток науково-дослідницької роботи в Херсонському державному університеті, високу професійну майстерність, відданість справі, активну життєву позицію та з нагоди 80-річчя з дня народження нагороджується Одінцов Валентин Володимирович. Цілувати і не спрашувати. І друга частина коротше. У зв'язку з тим, що я є начальником управління соціальної політики, і ми за роботою, за фахом вітаємо довгожителів, я хочу вам побажати до 100 років дійсно у цій залі, щоб ми, ну, мабуть, вже не я, а представники виконавчих органів міської ради вітали вас, тому що у нас є приклади сторічних мешканців, які активну життєву позицію займають, і які у доброму здоров'ї і у розумі. Тому вітаємо вас, бажаємо вам цього. Ну і я всім, хто доживає потім до сторіччя, я бажаю побити рекорд. У нас найстаріша жінка в місті з 90-х років, ми відстежуємо, вона трохи не дожила до 107 років. Тому я вам бажаю до 110 і 110, щоб ми тут вас вітали. Зі святом! Шановні гості, колеги, ми багато вже знаємо про ювіляра, але не все. Зараз, щоб більш детально ознайомити життєвим шляхом нашого ювіляра, ми надаємо слово кафедрі, представнику кафедри, старшому викладачу Гончаренко Тетяні. Народився Одінцов Володимирович Тривожного 1937 року в місті Дніпропетровську, багатодітній робітничій сім'ї. Влітку 1955 року Валентин успішно складає вступні іспити і стає студентом першого курсу фізико-математичного факультету Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської. З перших днів навчання у вузі юнак серйозно захоплюється спочатку класичною, пізніше теоретичною фізикою, робить перші самостійні кроки дослідницького характеру як гуртківець, як член наукового студентського товариства. На момент закінчення з відзнакою інституту у 1960 році він чітко визначився з предметом власних пошуків і почав впритул цікавитись деякими розділами фізики твердого тіла,
що в кінцевому підсумку у 1967 році привело випускника Херсонського державного педагогічного інституту до аспірантури Науково-дослідного інституту проблем матеріалізнавства Академії наук Української Республіки. Після закінчення аспірантури у 1970 році Валентин Володимирович успішно захищає кандидатську дисертацію на тему отримання і фізичні властивості додекабаритів рідкоземельних металів. Повертається до рідного педагогічного інституту, де й працює спочатку асистентом, потім виконуючим обов'язки доцента, а з 1973 року доцентом кафедри фізики. Восени 1973 року у інституті створюється факультет загальнотехнічних дисциплін. Кандидат технічних наук Одінцов стає його першим деканом. Він успішно справляється із завданням організації роботи нового підрозділу інституту, налагоджує діяльність його кафедр, формує працездатний викладацький колектив. У 1977 році Валентин Володимирович повертається до рідного фізмату, де працює доцентом кафедри фізики, а за сумісництвом – заступником декана. У 1985 році доцент Одінцов Валентин Володимирович обирається завідувачем кафедри методики викладання фізики. Зрозуміло, що круг його наукових інтересів дещо розширюється. Крім публікацій з проблем фізики твердого тіла, з'являються статті і посібники методичного напряму. Валентин Володимирович бере участь в обговоренні питань, пов'язаних з інтенсифікацією процесу навчання фізики у школі і вузі, з впровадженням технічних засобів і наочності, із шляхами підвищення якості проведення педагогічної практики студентів фізики у середніх навчальних закладах. У 1987 році Валентин Володимирович призначається проректором Інституту з наукової роботи. На цій посаді він намагається активізувати підготовку в інституті фахівців вищої кваліфікації, кандидатів та докторів наук. Для цього він пропонує створити відділ аспірантури, збільшити кількість наукових конференцій, організувати випуск нових збірок наукових праць. З ініціативи Валентина Володимировича в Міністерстві освіти і науки України затверджується загальноінститутська наукова тема – підготовка вчителя сучасної школи, до дослідження якої практично приступили викладачі всіх кафедр Херсонського інституту. Зазначимо, що в цей час Одінцов не забуває і про особистий зріст у науці. Він наполегливо працює над докторською дисертацією «Механізми електро- та теплопереносу у тогоплавких боритах рідкоземельних металів з каркасною структурою», яку успішно захищає у 1995 році, отримавши чисельний ступінь доктора фізико-математичних наук, а пізніше вчене звання професора. У 1997 році Валентин Володимирович повертається на рідну кафедру фізики, де як ваківський професор очолює виконання держбюджетної теми, пов'язаної з дослідженням додекабаритів. Паралельно він занурюється у проблеми забезпечення безпеки життєдіяльності людини, зокрема пожежної безпеки і проблеми ефективного пожежогасіння. Саме в цей період з'являються змістовні публікації Одінцова Валентина Володимировича з нової тематики. Він призначається головою Інститутської комісії з безпеки життєдіяльності і попередження пожеж. Видані Інститутської комісії, видані наукові праці, зокрема перші на Україні російсько-український словник пожежно-технічних термінів, слів та фрагментів фахових висловів, посібник «Пожежна робота під час вивчення фізики в школі», монографія «Додекабарити рідкісноземельних металів», численні результати наукових пошуків Одинцова Валентина Володимировича, занесені у довідники, які видавалися авторськими колективами Інституту надміцних матеріалів Національної академії наук України, а також активна робота професора у напрямі попередження пожеж і інших техногенних аварій, були підставою для обрання Валентина Володимировича почесним членом двох академій – Міжнародної академії екології і безпеки життєдіяльності та Академії зв'язку України. За вагомі наукові, педагогічні та організаційно-віховні здобутки Одінцову Валентину Володимировичу указом президента України присвоєно звання заслуженого працівника освіти України. Підсумовуючи вище викладене, можна визначити, що колишня мрія студента фізика Одінцова Володимира зробити внесок у науку здійснилося. Він став відомим вченим. Є автором понад 200 наукових і науково-методичних робіт, монографій, посібників, статей, рекомендацій. Та, мабуть, розповідь про юбіляра була б неповною, коли б обмежитись лише його науковими дослідженнями.
Важко переоцінити діяльність Валентина Володимировича по лінії товариства «Знання». Протягом 60-80-х років він активно пропагував досягнення науковців серед населення, школярів, студентів, сільських трударів, робітників, заводів і фабрик. Йому було присвоєно звання лектора республіканської ланки і нагороджено золотим знаком товариства «Знання» за активну роботу. Ті, хто контактував з Валентином Володимировичем ще студентські роки і пізніше, коли він працював викладачем, науковцем, завідувачем кафедри, проректором, завжди визначали його позитивні людські якості, простоту у відношеннях, відвертість, доброту, комунікабельність, бажання допомогти у важку хвилину. Він є відмінним сім'янином, люблячим чоловіком, батьком, свекром, дідусем. У нього багато щирих друзів, товаришів. Він має приємний, сильний баритон, любить порадувати слухачів жартівливою піснею, за що його нерідко називають херсонським Багатіковим. Свого часу, у студентські роки, він проявив себе як активний спортсмен, гімнаст, плавець, весляр, як учасник художньої самодіяльності. Він брав участь у першому концерті ансамблю «Баріска», у студентських фестивалях пісні і танців. Свою енергію, рухливість, настирливість у досягненні мети він зберіг до сьогоднішнього дня. Дякую. Слово для привітання ювіляра має представник Херсонської морської академії професор Шарков Олександр Володимирович. Как представителя Херсонской Державной морской академии. Да, действительно, я там сейчас работаю, но я еще работаю в Херсонском национальном техническом университете, поэтому я буду сразу о двух организациях одновременно говорить. Но прежде чем сказать слова официальной части, я хотел бы чуть-чуть разрядить обстановку, рассказать один случай, который произошел с Валентином Владимировичем, когда еще был Советский Союз. Идет всесоюзная конференция в городе Лазурном, на берегу Черного моря, самый последний уже начало распада страны. Очень много народу собралось. Зал неподготовленный, всесоюзная конференция, объявляет слово, представляется Одинцов Владимир, Валентин Владимирович. Встает два Одинцовых, один с одной стороны, другой с другой. И тут они на сцену, в это время выключается свет. Выключается свет, по дороге кричат, ну представьте, хоть какие, кто это такой? Один Херсон, а второй Иркутск. Херсон, это доцент Одинцова, а Иркутск это аспирант. Темно, ничего не видно. Проходит 3 минуты 5, но 7 минут кошмарно. Можно руку вытянуть, только соседа пощупать, и больше никого нет. Никто не исправляет. Валентин Владимирович начинает во всю лодку орать. «Славное море, священный Байкал!» Люди сидят сначала ошарашенные, а потом начинают петь все. Поет весь зал, потому что скучно, делать нечего, темно. Все поют, поют, поют. Песня закончилась, включился свет под аплодисменты. Валентин Владимирович уступает место, потому что несут этого представителя города Иркутска на руках. Он из города Иркутска. Ну, это такой веселый человек, который никогда не забывает, что существует на свете. Юмор, доброта и добропорядочность. Так что, следующее. Встречный адрес. Симпатичный адрес, подписан первым проектором Херсонского национального технического университета. Коллектив Херсонского национального технического университета поздравляет вас с юбилеем, как на украинском, я сейчас упаду. С этой нагоды, цель какой-то подеи, примите от нас, уважаемый Валентин Владимирович, наисилище, побожание, мистого здоровья, безмерного людского счастья, семейного добробота, нехай позже новый день будет щедрым на успехи, татары моги, богатым на радостные звезды, приемные плоды, особенно досягнения и благодарны справа. Мы знаем вас как
видатного науковця, високоосвіченого людина, яка ніколи не зупиняється на достигнутом пути. Це була офіційна частина, я дальше своє написав. Ваша праця в області твердого тіла і дослідження рідкоземельних металів є фундаментом багатьох поколінь дослідників, які займаються вивченням фізико-механічних властивостей додекабаринів. На эту тему он защитил докторскую диссертацию представитель ученого совета по защите докторских диссертаций Владимир Иванович Езиков находится здесь. Ну, я тоже был представителем. Вы признаны авторитетом для богатых выпускников в галузе ядерной физики и физики элементарных частиц. Юрий Кириллович не даст соврать, что много дипломных проектов в этом направлении было защищено. Ну, а дальше. Хай сила Зазуля, куре вам лета, Олежка, вы Николай Сибили, что в летах не расховали, я уже могу говорить, не прочитаю. Ну и что я хотел поговорить книгу. Книга Никола Макиавелли называется «Государь». Государь — это понятно, а кто такой Никола Макиавелли? Вообще женщина убежала, я ее мучил. Она не знает, кто такой. Я сам пытался спросить одного, второго, третьего. Но я понял. Если бы Юрий Кириллович, я бы не разобрался. Он сказал, что это современный Макаренко. Слово для привітання ювіляра надається завідувачу кафедри фізики, кандидату хімічних наук, доценту Державного Херсонського державного аграрного університету Кияновському і Олександру Моїсеєвичу. Мені особо приємно говорити о Валентині Владимировичу. Діло в тому, що я його знаю вже 62 роки, без, наверное, неділь трьох. Ми зустрілися во время вступительных экзаменов. Тогда, кстати, мы сдавали 6 экзаменов. 2 математики письменно-устные, физику, химию, русский и украинский. Нынче, наверное, бы позавидовали нам выпускники школы. Валентин Владимирович, ну, светлый облик уже его ясен, да? Я не буду долго рассказывать. Мы вместе были 5 лет, учились, потом наши пути пересекались. И то он был в нашем университете с какими-то делами, то я сюда приходил. И вот столько времени мы знакомы, дружим. Правда, время стало такое нынче тяжелое, редко встречаемся. Но по таким событиям, надеюсь, и не только 100 лет, как говорил представитель горорганизации, ну хотя бы каждые 5 лет, так же, 85, 90, 95. Что можно сказать, Владимир Владимирович? Конечно, он очень последовательный, он принципиальный, и, в общем, благодаря этим своим качествам, он один из наших выпусков стал доктором наук, профессором. Я хотел бы отметить его еще один вклад в наш университет. Он старательно повышает уровень нашей кафедры физики. Дело в том, что он является научным руководителем аспирантки Елены Васильевны Кори, она здесь. И я от лица нашей кафедры, университета, который все сотрудники вас, конечно, знают, хотим поздравить с этой выдающейся датой. Не только в вашей жизни, но и в нашей тоже. Мы тоже как-то причастны к этому. Ну и пожелать, конечно, вам, вашей семье, здоровья, успехов, да всем сотрудникам. Ну, а чуть-чуть такое, что с юбилеем, дорогой, и не думай про покой. Не бросай свою работу, не бросай свои заботы. От безделья лишь болеют. Ну, в общем, опускаются и тупее. Так что, Валентин Владимирович, работает, и это просто здорово. Ну, можно сказать, еще от лица
человека, который работает в аграрном университете, личный пример, тут уже стали говорить, немножко отходя от основного направления. Я одно время на даче стал заводить диких пчел. Для этого нарезал камыш, и эта пчела свое потомство в этот цилиндрик, а потом заполняла едой. И оказалось, что чем длиннее камышина, тем дольше живет эта пчела. Короткая, сделала свое дело и на вечный покой. Так что работаем. В общем, вот это грамота я не стал читать. Елена Васильевна, вы можете присоединиться к поздравлению юбиляра. Это аспирантка нашего юбиляра. Человек, примерный семьянин, талантливый ученый, преподаватель. Вы всегда можете каждому человеку вселить в себя веру, уверенность в своих силах. И если что-то у кого-то не получается, то вы всегда помогаете и словом, и делом, и не даете человеку унывать, а наоборот вдохновляете на дальнейшую работу. Вот. И поэтому я желаю вам и всем вашим близким крепкого здоровья, успешного окончания начатых проектов и дальнейших планов и их реализации. Всего вам самого хорошего. Валентин Владимирович, совершенству нет предела. До привітання ювіляра надається почесному громадянину міста Херсона, кандидату технічних наук, доценту, директору Херсонського фізико-технічного ліцею Бобренку Миколу Івановичу. Володимир Володимирович, у нас з вами так багато було спільних пісень, так багато було спільних танців, за 50 років існування Берелязьку. Де б ми не були, що б ми не робили, але ми збирались тут, в нашому рідному університеті, а точніше, Херсонському національному педагогічному, вибачте, будь ласка, Херсонському національному інституті, державному інституті, імені Надії Константинівни Крупської. І робили все необхідне для того, щоб своїми діями, своїми поступками, своїм впливом на молодших робили щастя нашим жінкам. Чому нашим жінкам? Тому що це завжди свято ми робили на 8 березня. І одним із самих активних організаторів і учасників цього був Валентин Володимирович. Він робив все. Він був для нас прикладом. Я в 61-му році прийшов до нашого інституту, а він цей рік, в 61-му він завершив, перший його навчання. Він був прикладом, він був тією людиною, яка могла, яка притягувала до себе цією такою дуже широкою, красивою душею. Людина надзвичайно талановита. Про це ви всі знаєте, про це ви всі сказали. Але ще він дуже-дуже добра людина. Він може все, якщо захоче, а він завжди хоче. То він і робив все те, що треба. Ну що, хочу побажати йому таких щасливих, довгих років життя. І все, хай в нього все буде таке, яке він хоче. В достатній кількості і дуже високої якості. І гроші, і здоров'я, і все, чого він хоче. Бажаю йому ще і ще раз щастя, благополуччя і довгих, красивих років життя. Дякую.
Слово привітання ювіляра надається доктору педагогічних наук, професору, члену-кореспонденту Академії педагогічних наук України Голобородько Євдокії Петрівні. Студенти, приготуватись. Дорогой Владимир Владимирович, Василий Николаевич, все присутствующие, я хочу сказать, что не только физмат знал и любил, и рядом был с Валентином Владимировичем. Мы впервые встретились с ним на спортивной площадке с волейболом, нам так нравилось с девушками играть с мужскими командами. Они нас обучали, инструктировали, мы в результате становились даже разрядниками, было такое. Вот. Потом мы в один год закончили институт, поехали в школы, конечно. Вот, и получилось так, что как-то я в Антон прибыла, и он был другом, а потом мы все-таки в Береславе пересеклись, и он там был, я работала в Береславе в училище. Нас почти одновременно пригласили в институт на работу, и здесь мы параллельно работали, преподавателем в ней, заведующими нескольких кафедр, и в деканатах работали, и партийные организации возглавляли, и, конечно же, будучи мужчиной, и таким вот, знаете, ну, организованным и конструктивным человеком, Валентин Владимирович занимал положение как-то выше всегда. Если я замдекан, он декан, только не на одном факультете, а на разных. Вот, есть вот, научные исследования, такой еще проректор по науке, все это тоже слышали, и мы это ощущали, заведующие кафедрами, работники других факультетов. Вот, так что было очень, и что касается общества знаний, мне понравилось, потому что мы встречались с ним и на фермах в обеденный перерыв, и на заводских, на заводах, в цехах тоже обеден, и на полевом стане, и так далее. Было очень интересно слушать вот его лекции. Нас одновременно награждали этой медалью в честь юбилея общества знаний. Было такое. Так, и мне очень нравилось контактировать с людьми с точных наук, потому что на гуманитарии, и это очень помогало, как-то гармонизировало и мышление, и поведение, и перспективы, планы и так далее. И потом с Валентином Владимировичем уже это звучало, всегда было решать вопросы очень легко и просто. Он все как будто понимал, все мог, отставил интересы человека, и поэтому вот запоминались его советы, его дела, его поступки всегда с открытой душой и с надеждой, с уверенностью подходили к нему, чтобы решить вопросы, которых всегда было немало и всегда нелегких. Поэтому, Валентин Владимирович, я от имени гуманитариев, выпускников вот, факультетов, поздравляю вас тоже с юбилеем. Знаете, с юбилей – это особое состояние, особое событие. Особенно, если это юбилей еще юбиляра, выпускника вуза юбиляра, и особенно, если это еще твоего ровесника юбиляра. Поэтому тут, знаете, родственное такое вот особое. И всю жизнь так, и сегодня мне это очень нравится. Поэтому долголетие вам. Вот, знаете, говорят, два товарища отмечали день рождения и спрашивают, сколько тебе лет? А он говорит, это, понимаешь, как-то каждый раз по-разному. Вот. И я очень желаю вам, чтобы вы очень долго еще встречали, отмечали по-разному день рождения. Ми знаємо, що наш ювіляр – це науковець з народу. Тому ми хочемо попросити слово, ми знаємо, це от інженер, він зараз на пенсії, так? Просимо. Це Власов Ілля Васильович, це науковець від народу, він дуже тісно співпрацює з кафедрою, він тісно співпрацює із Валентином Володимировичем, з ювіляром. От глас від науки, народної науки, предоставляється, будь ласка, слово Власову Іллі Васильовичу. Здравствуйте. Сначала поздоровался на своем, потому что вы все студенты, инженеры, кандидаты, ну, профессора. Да. Хочу что сказать, что отличительные особенности профессора академика Одинцова Георгиевича, это то, что он, как вам сказать, и чтобы к нему подойти, это значит, нет никаких препятствий, он с удовольствием слушает, понимает. Да. И когда, допустим, занялся я проблемой пространства окружающего нас, так, и первый раз подошел к профессору Немченко, тот выгнал меня просто с кафедры. Да. Потом обратился
к академику, значит, Одинцова Валентина Владимировича. То меня сначала вышел уже, конечно, то, что я говорил, не сразу в то верится, да, но постепенно мы с ним, как говорится, разобрались в некоторых вещах. И если бы не он, и если бы не профессор, если бы не профессор Шарко, Александр Владимирович, кажется, да, то, собственно говоря, пропало бы новое направление в физике наукой пространства. Да. Не буду распространяться, что такое, это дело будущее. Да. Но я спасибо Одинцову, что он не закопал меня, как говорится. Валентин Володимирович не закопує не тільки таланти народні, а й студентів. Це приклад професора, який всіма силами підтримує студентів і під час занять, і на сесії. Тому зараз наступає така черга поздоровлень від рідного факультету нашого юбіляра, від факультету фізики, математики, інформатики. І зрозуміло, перше слово – це студентам. Вони хочуть поздоровити нашого юбіляра. Вам на спочинок ще зарано. Ну а завершити усе це такою фразою хотілося, аби гаряче ваше серце ще довго без ремонту билось. У день славного ювілею ми вітаємо вас і бажаємо завжди зберігати молодість у серці, волю до життя, готовність іти далі, ніколи не втомлюватися досліджувати навколишній світ на предмет добра і чудес. Вітаємо вас! Валентин Володимирович, передаємо грамоту за віртуозне володіння навчальним науковим матеріалом, за саме віддачу при передачі знань юному поколінню, за майстерність, перезавантаження, тобто вміння замінити пустоти у головах студентів на знання, за природну чутливість і екстрасенсорні здібності, викликати до дошки саме того студента, який не готовий до пари, за володіння рентгенівським поглядом для виявлення шпаргалок, для терпіння і витримку, за унікальну інтуїцію та вміння розглядіти за окулярами маршавого студента майбутнього Ейнштейна. Окружаю.
нас возьмете к себе. Ну і слово для привітання ювіляра надається рідній кафедрі ювіляра, кафедрі фізики та методики її навчання. Доцент, кандидат фізико-математичних наук Юрій Кирилович Івашина. Так, може, уважаема публіка, Валентин Владимирович, може, ми вначалі, як би, перед офіційним поздравленням, краткий життєвий путь вас, презентацію життєвого пути. Тепер це буде в картинках. Так, поїхали. Ну, я думаю, якщо я читав все життя студентам лекції без мікрофону, то я думаю, аудиторія мене почує. Без мікрофону. Так, дитинство. Так. Ну, перше дитинство. Справа. Ну як, откуда? Справа, ну справа від нас, на фотографії зліва тут. Знову ж, пространство, значить, точка мінімум. І так, посмотрим. Уже зараз, в малолітньому возрасті, ну ми всі поняли, от, скажімо, от нас справа, так? Да? Справа, менше. Так, смотрим. Взгляд, пронзительний, умний, глибокий взгляд, високий лоб. Светлый, уже тогда, это я в младенческом, чуть ли не в младенческом возрасте, уже видны были задатки будущего мыслителя, ученого. Так, следующий. Так, ну это мама, Тамара Федоровна. Дякую ей за такого сына. Молодость. Валентин Владимирович, Володя, студент фізико-математичного факультету Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупського. Так. Ну, це Володя Одінцов, студент Херсонського педагогічного інституту. Хотів же, да. Ніколи до нього так не говорив по імені, поэтому... Да. Так вот, все тут чествовали Валентина Владимировича как ученого, интеллектуала и все, но Валентин Владимирович, кроме того, еще имеет, кроме головы, еще и золотые руки. Хотя, говорят, золотые руки это тогда, когда им управляет голова. Должна быть соответствующая голова, тогда получаются золотые руки. Так вот, Валентин Владимирович, ну, то, что он физик-экспериментатор, подготовил оборудование, проводил физический эксперимент, для того, для проведения физического эксперимента нужны действительно золотые руки. Он много менял квартиры, делал ремонты во всех квартирах, строил одну дачу, вторую дачу, дом, и все это благодаря золотым рукам. Ну а навыки это получил в лабораториях нашего института. Давай следующее. Вот тоже следующий слайд, то же самое демонстрирует. Так. Во время пионерской практики Валентин Владимирович пионер-вожатый. Разносторонний. Я старше. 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 Как экономист, как Карл Маркс, Карл Маркс, как тетя Циля, экономист? Не, тетя Циля старший экономист. Пионер-вожатый старший. Старший пионер-вожатый. Студент. Студент, ну в окружении студента. А, ну, знаете, молодой, симпатичный, красивый, передовик во всем учебе, спортсмен, еще какой солист. Конечно, в окружении. Снова же в окружении студенческом коллективе. Так, прошу, молодость. Работа. Работа, ага. Если там, да, мир тут мая, это коммунистический субботник. Когда жизнеописание представлялось, мне сказали, что Валентин Владимирович, кроме того, что ну, преподаватель, ученый, еще занимал активную жизненную позицию, всегда был во главе, ну не просто участвовал, а возглавлял различные общественные организации, длительное время был секретарем парткома, и вот здесь
секретарь парткома Одинцов выводит студентов пединститута на субботу. Тоже. Да. Следующий. Да. Ну да. Это снова же слайды, которые рассказывает о активной жизненной позиции, то, что он... Юрий, это открытие нашего корпуса. Да, во время открытия корпуса. 1578. Да, ректор института. И он подписывал. А что я там выставил? Там полищут, а это всегда как раз. Ну, а здесь этот слайд демонстрирует основную деятельность уже. Валентина Владимировича, преподаватель во время приема лабораторных работ. На этой деятельности хочу остановиться немножко. Преподаватель с большой буквы, студенты его любят, пользуются большим уважением. Ну, не только студентов, а всех преподавателей нашего факультета, потому что, первое, человек глубоко знает предмет, очень важно, любит студентов, всегда вводит положение и его лекции отличаются лаконизмом и доходчивостью. Он умеет сложные явления и процессы изложить так, что простыми словами доходчиво ясно было. То, что лаборатория. Ну, это Валентин Владимирович с сотрудниками нашего института, это на Перековская. Перековская это... Это слайд следующий. Следующий слайд. Валентин Владимирович, кругу жена Валентина Игнатьевна и декан покойный Герман Виктор Петрович, да, вот здесь, на этом слайде. Ага. Ну, хочу сказать, что здесь и следующий слайд мы подобрали так, что Валентин Владимирович имеет очень большие заслуги перед городом, университетом, областью, и которые отмечались. И там здесь слайд демонстрирует награждение ректором. Это ректор Ходосовцев. Илья Александрович вручает музее. Поздравляю. Следующий слайд, да, где-то был поздравление, немножко не тот. А вот поздравление губернатора. Ну, то есть за свое вручение Валентин Владимирович пользовался, заслуженно пользовался уважением, соответственно, отмечался его жизненный. Все користуйте. Ну, я имею в виду, что было прошлое. Да. Еще хочу сказать, этот слайд демонстрирует то, что Валентин Владимирович активный, постоянный участник и член Совета Университета, Совета по защите диссертаций, и представлена его работа в Совете. Ага, ну а здесь... Круг друзей. То есть на работе, но не в рабочей обстановке. Следует отметить, что Валентин Владимирович в нерабочей обстановке тоже является лидером. Я думаю, что сегодня, наверное, тут собрались все его друзья, близкие, знакомые, практически все. Я думаю, вы услышите еще после того, как он разомнется, там у нас наверху 420-й, после разминки, он вам продемонстрирует свои способности вокалиста, солиста, солист нашей кафедры. Кроме того, солист не только как научной деятельности, но и самодеятельности и в досуге. Вот, развилия. В здоровом теле, здоровый дух. Это студент Валя качается, накачивает. Вот член сборной команды по гимнастике. Ну, это знаменитое упражнение,
угол, держать уголок. 3 секунды, да, держать уголок. Сейчас я там спрашивал Никита Владимировича, сейчас можешь держать сколько? Говорит, полчаса. Как так? Говорит, да на кровати. Говорит, а больше? Да больше, говорит, под спину подушку нужно подкладывать. Потому что там... Но все равно, охотник. Ну, я думаю, тут удачу свою подцелил. Так. Коллектив института среди. Вот. Валентин Владимирович член сборной по волейболу. Там сборной по гимнастике, по волейболу, волейболист. Ну, я хочу сказать, что по гимнастике это хорошо короткий рост, а в волейболе, ну, да, тем не менее, был в сборной по крайней мере, руки здоровья и правильно. Ага. Ну, это в лесу, как это работает? Ну, на даче? На даче. На даче, я думал, за лесной. Ну, это как коллектив кафедры, лаборатории там. Дача, лесной. Да, перечисляю. Ну, да, ну, как? Это кафедра, лаборатория. Обратите внимание, какими друзьями были Немченко и Лисов. Да. Были. Кем стали потом? А ну и потом да, стали. Потом пойти. Следующий. Да. Ага. На даче. На даче. Здесь хочу сказать, вот идет серия снимков в кругу семьи. В кругу семьи. Снова же, вот все поздравляют, официоз Валентин Владимирович, отличный там ученый, преподаватель, лектор. А Валентин Владимирович отличный человек, и прежде всего эти его человеческие качества проявились в том, что он отличный, великолепный семьянин. Вот кругу семьи, вот смотрите, как он заботился о сыновьях. Потом внука, потом невестки там, и за так и было. Молодец, отличный, за папа, ну, великолепный. Здесь пока готовится шашлыком, ну давайте следующий слайд. Ага, этот слайд, это из путешествий. Ну, хочу сказать, что во время, скажем, раньше, когда он более активно занимался научной деятельностью, и когда еще были возможности командировки, Валентин Владимирович объездил очень и Закавказье, и Урал. Они говорят, что много Тбилиси, тут в России, везде по научным конференциям, и это вот научные конференции Татарстана. То есть объездил много, много, много. Так, дальше. Ага. Вот это следующий снимок. Демонстрация берез, как вы видите, вот Валентин Владимирович сидит, берез. Что, демонстрация того, что Валентин Владимирович у нас обладает отличными, отменными артистическими способностями вокальными. Я говорю, Валентин Владимирович, я думаю, что вы нам сегодня еще покажете. Да. А, Рубин. Ну, здесь, давайте мы... А, вот это ж дача, Валентин Владимирович, которая сейчас... Но есть предложение, Валентин Владимирович, мы же там подготовили презентацию вот такую семейную для родина, и мы эту часть тогда, на 420-й, нет, ну там мы для родины, родина будет комментировать. Ну, а теперь презентация, и теперь это вот кафедра. Да, Валентин Владимирович... Ну что, я хочу сказать, вот кафедры, представляю я кафедру, решили вас поздравить с таким юбилеем, не верится, не верится. Я думаю, что вот мы, вот это, наше пожелание отражены в этом лозунге «Так держать». Да, так держать. Это и восторг вашей прошедшей деятельности, жизнью, заслугами, и пожелание на будущее. Валентин Владимирович, вот, очень душевный человек, к нему всегда можно обратиться за помощью, за поддержкой, по-человечески. Ну, всегда душа. За то, что будьте всегда с нами, и особенно вы нужны, у нас сейчас идет все-таки такая смена поколений, Валентин Владимирович, и на кафедре нужен человек, который бы был, как говорят сейчас, наставником. Дай Бог вам здоровья, и чтобы 100 лет мы
тоже могла радовать, может, более шикарной, и другой аудитории. Ну, ну, а тепер черга поздоровляти наших математиків. До них приєднується і доктор фізико-математичних наук, професор Савченко Олександр Ігорович. Він працював в нашому університеті і близький друг теж нашого ювіляра. Я, з вашого дозволу, теж приєднаюся, я теж математик своєї ж кафедри, з кого ти туєш. Я даже не верил, что 80. Я Валерий Иванович несколько раз звонил, говорю, 80? И так прекрасно выглядит. Очень многие лета творческих излетов. И чтобы исследовали не только редкоземельные элементы, а и хорошо исследовали человеческие души. Спасибо, что вы есть такой у нас. Такой талантливый, добрый и такой искренний всегда. Спасибо вам. И вы любите дозвілля, и от кафедры мы вам даруем Херсонщину, чтобы вы могли подорожувати. Время быстротечно, и 5 лет назад в этом зале я тоже был приглашен на празднование юбилея Валентина Владимировича, 75 лет. Ну, согласно Библии, как известно, все, что кратно 25, это есть юбилей, поэтому 75 лет юбилей. Ну, мы люди грешные, хотим чаще, чтобы были торжества, поэтому решили, что юбилеем является все то, что кратно 10, так что сегодня тоже юбилей. Ну, а о математике, у них есть еще одна дата, которую они особо отмечают, это так называемые квадратные даты. Ну, скажем, 5 в квадрате, это дата, чтобы отметить, 25, 36. 49. Валентин Владимирович, я вас поздравляю с юбилеем сегодняшним. Вот, и желаю, чтобы через год мы в торжественной обстановке отметили еще одну вашу дату, квадратную, 81 год. Да, 9 в квадрате, совершенно верно. Ну, это для гуманитариев, так сказать, математики. 81 – это действительно 9 в квадрате. Вот, в моей судьбе Валентин Владимирович сыграл значительную роль. Действительно, в непростое время он подставил плечо, это было более 20 лет назад. Я это помню, чту. Валентин Владимирович, я всегда готов служить вам. Удачи, счастья, здоровья. Я хочу добавити, що наш ювіляр один час керував цією кафедрою, але в предметі математичного аналізу. Він теж підставив плече цієї кафедри в цілому факультету. Завдяки йому у нас і акредитація гарно проходила. Він, от сказали про квадратні дати, так в нього зараз квадратна дата 25. По енергії, по працьовитості, я вже казав і ще раз наголошу, рідко можна знайти такого викладача, такого професора, доцента, який би так переживав за студентів. Молоді викладачі, буває, так що так вже дивляться на студента, як, ну, зараз їм і розірву на частини, навпаки. Валентин Володимирович завжди знаходить, ну ти щось, ось це щось вивчи, а от тут ще, ну ти ще щось знаєш, ти можеш. І в нього сесія завжди, він не відстаючий. Він завжди, в нього гарно проходить сесія. Студенти, які, можливо, на перших курсах щось трошки не знали, щось, можливо, трошки не доучили, чи не могли зрозуміти. На старших курсах, після того, як Валентин Володимирович з ним попрацював, вони і гарні студенти, і гарно знають. Поздоровляємо його також, здоров'я, щастя і, в родині, і всій його родині, здоров'ячка. Я ходив ще не більше і не довше знаю, але щось не хоче сказати, боїться. Валентином Владимировичем мы знакомы буквально через 10 дней, будет 60 лет, как мы знакомы. В 57 году я приехал в Херсон поступать в наш институт, и там мы с ним познакомились в секции гимнастики. С тех пор мы все время общаемся и по математике, и по физике, обращаемся друг к другу за взаимопомощью. Я хочу отметить
очень такие хорошие человеческие качества Валентина Владимировича. Вот. Так что я ему желаю здоровья, то есть всего. Ну и чтобы он продолжал свою деятельность научную педагогическую. Шановні друзі, гості, можливо, я трошечки когось забув. Хтось хоче щось сказати. Стоп, забув, звісно ж. Боже, одну кафедру забув. Кафедра інформатики. Прошу, сама енергійна, сама наймолодша кафедра поздравляє нашого ювіляра. Просимо. Дорогой Валентин Владимирович, мне вдвойне приятно сегодня вас поздравлять, поскольку я являюсь все-таки вашим студентом, и я до сих пор помню, какую у нас читали физику. Поэтому я желаю, ну, мы от кафедры желаем вам прежде всего крепкого здоровья, чтобы вы не теряли этот пыл, который у вас есть сейчас, и чтобы вы всегда оставались таким, каким есть сейчас, и давали пример и нашей кафедре, и молодым моим коллегам, как мы нужно себя вести в этом уже не молодом возрасте. Говорив доктор фізико-математичних наук Піщенко Володимир Сергійович. І Шорколів Людмила Станіславовна, старший викладач кафедри інформатики. Так, ну, зрозуміло, просимо, значить, Сокур, це слово. Уважаемый Валентин Владимирович, ветераны нашего университета, члены профкома, поздравляют вас как старейшего из старейших ветеранов нашего университета. Желаем вам крепкого здоровья, вашей семье, прекрасная у вас семья, супруга, а какой красавец сын у вас, от мамочки родился. Желаю вам самого всего наилучшего. Живите, хороший вы человек, хорошие отзывы студентов у вас. И я еще хочу маленький секрет вот здесь. Тут говорили о ваших научных достижениях, работах, монографиях, открытиях. И здесь так проскользнуло, что у вас золотые руки. Да, Валентин Владимирович ремонтирует часы любых марок вилкой, чтобы вы знали. Обыкновенной вилкой алюминиевой, там все позолочено и все. И даже китайские часы, которые собираются одной сборкой, они не разбираются. Он все равно болгаркой медицинской разрезает ее, ремонтирует и дает вторую жизнь. Поэтому, как он дисциплинированный наш ветеран, можете обращаться. Даже что-то у вас, если в глазу что-то не то, не ему, он отремонтирует. Здоровья вам! Маленький конвертик, мы с Евгением так решили вас немножечко взбодрить в этот день. Шановні друзі, хто ще хоче поздоровити нашого ювіляра? Можливо, прошу. Валентин Володимирович, він був спочатку представлений заочно як великий вчений, з думкою якого рахується. І, власне, я з таким певним трепетом років 10 тому шукала на кафедрі фізиці Одінцова Валентина Володимировича і зустріла, звичайно, його наукові досягнення непересічні.
Але в першу чергу я зустріла дуже доброзичливу, дуже світлу, дуже порядну людину, з якою з того часу ми спілкуємось. І я, як представник кафедр хімічних, хочу сказати, що він завжди нас підтримує в наших починаннях. У нас з ним так і продовжуються такі спільні наукові інтереси. Ми маємо точки дотику в цьому сенсі. І сьогодні в цей славний ювілей мені хочеться сказати, що насправді я маю честь знати видатного вченого і прекрасну людину, прекрасну, світлу, порядну, доброзичливу людину. Валентин Володимирович, щиро від душі сьогодні хочу привітати вас з вашим славним ювілеєм, побажати, звичайно, вам міцного здоров'я, щоб і надалі ви ділилися знаковим світом з колегами, студентами, своїми знаннями, своїм досвідом, надавали підтримку в усіх починаннях, і щоб наше співробітництво з вами продовжувало сімейного вам щастя, благополуччя, життєвих радостей. Просимо ще, хто бажає поздоровити іменинника. Хтось може в другій половині, хтось сьогодні, хто зараз. Будь ласка. Дорогой, я вам скажу, что я очень рад быть у вас в юбилее, искренне. Я 20 лет тому назад был у вас, наверное, вспоминали. Я, конечно, не математик, не могу там цифрами что делить, что умножать. Но я вам скажу, что я бы хотел бы через 20 лет тоже поздравить вас и пожелать вам многих-многих лет крепкого здоровья и успехов, творческих успехов. Я хочу немножко вспомнить историю. История заключается в том, что первые учителя Валентина Владимировича были Овсянникова Михаил Михайлович и Овсянников Дмитрий Михайлович. Овсянникова Любовь Ларионовна и Сердюк Анастасия Краси Васильевна. Я как-то был в Бетфорде, это родина Джона Говарда, а там рядом Оксфорд. Я заехал в Оксфорд, ну и посмотрел, а чем же мы знаменит наш славный город Красный Херсон. Первый, кто был представителем города Херсона, это был профессор Марковский. Математик, физик, астроном. У него 4 книги, переведенные на английский язык. Уже после смерти его жена Анна Емельяновна приносила его монографии, его учебники. Поэтому я скажу, что вы тоже являетесь представителем гордостью Красного Херсона, гордостью физиков. Ну и еще хочу сказать, что все-таки как хорошо, что мы есть, и как хорошо, что мы с вами сегодня встретились. Піщаненко Володимир Сергійович ще додатково хоче поздоровити, я так розумію, від спецради по захисту, членом якої є наш юбіляр. Там на фотографії, які дивилися на презентацію, була фотографія, де Валентин Владимирович активно принимает участие в защите нашей кандидатской диссертации, поэтому я сейчас как глава специализованной учебной рады от имени всех наших коллег поздравляю вас с юбилеем. Мы очень благодарны вам за то время, которое вы уделяете нашему совету, нашим защищающимся соискателям. Поэтому мы вас поздравляем, желаем крепкого здоровья, семейного тепла, чтобы все у вас было просто замечательно. Хто ще бажає поздоровити ювіляра? Ми поступово так переходимо до виступу самого ювіляра. Вже, мабуть, почуття його переповнить, він зараз все скаже, що він про нас думає.
все-таки не полюбляють багато говорити. І коли студентам трапляється перший білет, в якому завжди питання філософського плану, то ми, фізики, говоримо, не буде того, нічого ти не розповідаєш, не будеш розповідати. Слабко. Тому ми не полюбляємо дуже багато говорити. Правда, я з іншої породи. Ну, все ж таки буду притримуватися свого фаху, фізика, математика. І хочу дуже небагато говорити, а просто сказати перше. Спасибі родині, дружині, дітям, онукам, невісткам, всій родині за те, що вони мені завжди створювали дуже солідний, міцний тил. І я міг спокійно працювати в будь-якій галузі. А в нашому університеті, отут уже казали, я пройшов майже всі посади, і вони відбирали дуже багато і багато часу. І деканська робота, і завкафедрою. Ну, говорити про секретаря парткому не буду, але це дуже велика відповідальна робота з людьми. Ну, а проректорська робота, коли не знаєш ні початку, ні кінця роботи, і коли треба було створювати аспірантуру, і докторантуру, і не було конференцій, і був один професор на весь університет, і не було конференцій наукових. Ну, про що ми говоримо, так? А сьогодні у нас вже не один професор, доктор наук, а цілих 50 слишком, так? А конференції стільки проводиш, вже і запускалися на цих конференціях. Тобто починали з нуля. І я хотів би, не розповсюдив, сказати так. Не було б отого Одінцова з його докторською, кандидатською, з його публікаціями різноплановими, не тільки в фізиці твердого тіла. Якби не було вас, дорогі мої колеги, присутні отут, без вас би нічого не було. А так от дивлюся на Євдокію Петрівну, то спасибі вам, що ви мене захистили раніше докторську, а я що гірше? Ні, Євдокія Петрівна. Доженемо ми вас. І так кожен із вас у мене завжди є і був прикладом праці, роботи і досягнення мети. І отак, навчаючись у вас, я і зростав потихенечку і досяг того, про що сьогодні говорили. Так? Спасибі вам всім за те, що ви є і що ви ще будете довго, а я буду у вас. Ми всі вас запрошуємо на каву.
что же ты расстроился до слез? Дни летят, недели, что ж, ну так устроена земля. С днем рождения, папа, знай, что я всегда люблю тебя. Я тебе несу в подарок свой букет из белых роз. Здравствуй, здравствуй, папа, что же ты расстроился до слез? Дни летят, недели, что ж, ну так устроена земля. С днем рождения, папа, знай, что я всегда люблю тебя. Папочка, ты самый лучший. Несмотря на это, немного грустно мне. День наступил, и значит, все на своих местах. Но как-то все иначе. О, сегодня все не так. Напрасно.